Давай. Просим. Давай. Один идет без поддержки. Даже не могу. Дядя, чума, надо на футбол. Кто-то увидел. Братик, отходи. А ну дай. Цель. Вот ты, ты, цель там на него. Ага. Принял. Все, умничка, так, давай. И цель, там ту машину, яка привезе 300, там ж ей треба назад відправити. Пішли на штурм вибувати з приміщення орків. Ну, коли йшли до вікна, щоб працювати, щоб його вибити, почали закидувати їх вогами. Думали, що вони вже побачили, як вони відходять. Вискочив їх вдогонку добувати. З вікна вискочила куля. Поранення зменшило влучання в 2 магазини, які знаходились в РПС.